відзвітувати перед відставкою вимагають від уряду представники парламентського комітету соцполітики. Там уже підготували відповідне звернення. На думку членів комітету, більшість грошей, які держава виділяла на соціальні потреби, чиновники використовували не за призначенням. Окрім того, парламентарі обговорили шляхи виходу із кризи неплатежів за комунальні послуги. По моїй інформації, не виконано ні одного пункту коаліційного соглашення. Треть претензій к правительству зі сторони Счетної палати – це соціальні питання. Тобто грабили, воровали, залазили в карман к самим обездоленим, самим нищим, які нищими стали після того, як це правительство почало типу руководити цим государством. Поэтому я хочу сегодня на комитете проголосовать обращение конкретно к социальному блоку правительства, чтобы они отчитались за всю свою работу.